Yeah.
стати прахом. І я читаю перед молитвою Слово Господнє, де написані нам такі важливі слова. Євангелія від Йоанна, слова Ісуса Христа, де каже так. 23 вірш. Ісус говорить їй: «Воскресне брат твой». Марфа сказала йому: «Знаю, що воскреснет воскресенье в останній день». Ісус сказав їй: «Я єсть воскресенье і жизнь, веруючи мене, если і умрет, оживет». Брати і сестри, я думаю, що сьогодні для цієї родини, для нашої церкви, ми сьогодні сумуємо, але для нас є певна надія, що воскресне цей браток. Воскреснем ми, коли умрем, а якщо не умрем, живі, змінимося в мгновіння ока. І я читаю з книги дії Даниїла, де говорить нам так Слово Господнє: «І многие із п'ящих прахи земли пробудяться, одні для жизни вічної, другі на вічне поругання і посрамлення». І хай Господь сьогодні допоможе всім нам. І в Матфея читаю з 25 глави такі слова: «І когда же прийдет Син Человеческий во славі своєї, і все святые ангели с Ним, тогда сядет на престолі слави своєї, і соберуться пред Ним все народи, і отделить одних от других, как пастир отделяє овець от козлов». Сьогодні ми живі, будемо прилагати к нашому серцю і розуміти, яка наша життя і де ми будемо з нашим Господом. Друга молодь, дорогі брати, батьки, матері, сьогодні для нас є час на цьому похороні задуматися, прославити нашого Господа, тому що для Едіка вже немає часу. Він сьогодні для нас молоденький, але йде в той невозвратний путь. І сьогодні ще пару хвилин, одна година, і ми скроємо його в землю, і вже більше в свій дім він не вернеться. Не будуть його вже бачити. Але сьогодні ми надіємося на встречу. Ми надіємося на те, що ми воскреснемо з нашим Господом, і ми щасливі християни, що маємо таку віру, маємо таку надію, ми маємо такого Господа, який дає нам утішення і дає нам ізбавлення, і поэтому в житті нашій надіжда наша на нашого Господа. Ми, каже, не предупредимо умерши, але коли настане той час, ми всі будемо восхищені на встретіння з Господом на воздухі. Хай Господь благословить це траурне собрання і допоможе всім нам, і особливо я звертаюсь до молодих братів, до молодих сестер. Хай сьогодні благодать Господня укріпляє наші серця. Ми цими днями чули, навіть в Сакраменто п'ятеро діток, які теж пострадали в аварії. Брати і сестри, сьогодні в Америці багато такого случається. Нам не застраховано наше життя, але ми сьогодні будемо служити Богу. Ми будемо надіятися на Господа і прославляти Його великое святое ім'я. Хай сьогодні ця родина, яку ми прийшли сьогодні потішити, хай Господь вас, дорога родина, втішить. Це для вас велика втрата, але надія наша на живого Господа. Хай ім'я Його буде прославлено, а Йому слава хай буде навіки. Амінь. Сьогодні в цю середу ми знаходимося на цьому кладбищі, на цьому місці, де ми пробажаємо нашого брата Едіка. Дорогий Ісус, ми всі скорбимо за такого молодого юношу, але ми надіємося на те, що він воскресне з тобою, і ми прославимо твоє ім'я. Остальних нас благослови на цьому місці. Дай, щоб слово твоє звучало в уші наші, і ми брали до серця і прославили твоє ім'я, задумалися в нашій житті, коли наша кінчина прийде. Я прошу ім'я твоє, цю родину утіш, брата Андрія, сестру Надю, їхніх сестричок і братиків, Господь. Хай ця велика родина буде утішена тобою, Ісус. Допоможи всім серцем іскати слово твоє, іскати і благодарити ім'я твоє за те, що ти нас спас, що ми маємо певну надію на воскресіння, і ми зустрітимося з тобою, з нашим Господом. І це собрання передаємо в твої руки. Благослови братів, які будуть говорити, благослови спів, і також цю, Господь милосердний, цю справу нашу ми передаємо в твої руки. Честь тобі, слава тобі, вічному Богу, Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь.
і сестри, всі, хто сьогодні прийшов на це місце. Як би нам не було важко, як би нам не було прикро, що ми сьогодні знову на цьому місці. І все-таки ми, давайте всі разом від глибини серця, скажемо слава нашому Господу. Слава. Слава нашому Богу за те, що сьогодні ми можемо мати мирний, спокійний час, де ми можемо мирно, спокійно проводити ці похорони. Дуже шкода, дуже прикро, що ми сьогодні хоронимо такого молодого хлопця. І саме тому, дорогі мої друзі, брат Іван, брат Андрій, сестра Надя і вся ваша родина, прийміть мої самі найщиріші співчуття. Я розумію, що ви зараз переживаєте. Я розумію біль вашої душі, біль вашого серця. Я розумію, наскільки важко розлучатися із дорослим сином. Але нічого не зробимо. На все є воля Божа. І без волі Божої нічого не буває. Здавалося б, невчасно. Здавалося б, дуже і дуже рано. Але ми не будемо сперечатися з Богом, але приймемо все, як від Його руки. І саме тому, дорогі мої, брат Андрій, сестра Надя, всі ваші діти і вся родина, хай вас всіх Господь благословить, підкріпить і дасть вам сили перенести цю розлуку, перенести цю скорб і залишитися вірним Господу. Сьогодні знову ми на цвинтарі. І ніде, ні в якому іншому місці так сильно це не доходить до нас. Так сильно це не торкається наших сердець, як на цвинтарі. Де ми, кожен із нас, задумуємося над своїм життям. І досить реально ми розуміємо, що всі ми є тимчасові на цій землі. Що всі ми на цій землі є подорожні. І прийде час, настане момент, коли ми зробимо останню подорож, закінчивши життя на цій землі. І подібно, як цей молодий чоловік, Едік, перейдемо у інше життя. Наш брат Саша, пастор, декілька разів вже на проповіді говорив і підкреслював про те, що життя людини розділяється на три частини. Перша частина – це 9 місяців в утробі матері, де немає ніякого переживання, де немає ніяких турбот, де дитина, яка розвивається в утробі матері, повністю забезпечена всім необхідним. Має тепло, має харчі, має материнську ласку. Проходить 9 місяців, і дитина починає другий період життя, який продовжується протягом 70-80, комусь більше, максимум. А хтось в зовсім молодому віці залишає цей світ. І після чого почнеться третя, найбільш важливіша. І я думаю, що кожного разу, коли ми буваємо на цвинтарі, ми мимоволі задумуємося над тим, що прийде час, і абсолютно кожен із нас залишить цю землю. І для кожного із нас настане вічність. І саме тому, дорогі мої брати і сестри, саме тому, дорогі друзі, дорога церква, ми сьогодні не проповідуємо для покійного. Йому наше слово вже не потрібно. Що б ми не говорили, що б ми не звіщали для нього, він вже не слухає. Його час закінчився. Його вічність вже оприділена. Але для тебе і для мене, дорогі мій брате, дорога сестро, сьогодні є час. І саме ось тут
біля цієї домовини. І саме ось тут, на цьому місці, на цьому цвинтарі, я хотів би, щоб кожен із нас, абсолютно кожен із нас, подумав і вирішив сам для себе, де будемо проводити вічність. 25 років. Дуже короткий період. Дуже швидко закінчився його другий період. Але незалежно від того, проживемо ми 25 років, чи проживемо ми 70, чи 80, чи 100 років, прийде час, і земне життя закінчиться, і настане вічність. Саме тому, дорогі мої брати і сестри, моя любима тема проповіді, якщо ви замітили, це спасіння, це вічне життя. Саме тому, живучи на цій землі, ми повинні бути впевнені, ми повинні бути переконані, що якщо наш момент прийде, якщо наш час наступить, ми перейдемо у ту вічність, яку приготував для нас Господь. Тому що ми знаємо із Слова Божого, що є дві вічності. І коли цей багач попав у ту вічність, в якій були муки, в якій були нестерпні болі, він звернувся до Авраама і сказав: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, хай він вмочить свій палець у воду і помаже губи мені». Але Авраам сказав, що між нами і вами велика пропасть. І вже по ту сторону, там вже неможливо буде змінити абсолютно нічого. Яку вічність ми придбаємо, живучи тут на цій землі? Та вічність вже буде на віки віків. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми маємо можливість вибрати, де ми будемо проводити вічність. І саме сьогодні ми повинні про це подумати і про це попілкуватися. Ніхто не зможе нам допомогти. Ніхто не зможе вимолити після того, як ми перейдемо цю лінію. Але сьогодні ми маємо можливість вибору. Саме тому, дорогі мої брати і сестри, я хотів би зачитати місце із Слова Божого, яке дуже добре відоме для кожного із нас, але яке дуже і дуже важливе. Я прочитаю послання із євреїв, послання до євреїв, 12 розділ, читаю 14 віршик. І хотів би, щоб кожен із нас, абсолютно кожен, хто є сьогодні тут присутній на цьому місці, дуже серйозно віднісся до цього віршика, дуже серйозно віднісся до цього текста із Слова Божого. Читаю: «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Дорогі мої брати і сестри, ми всі хочемо побачити Господа. Ми всі хочемо отримати вічність від нашого Господа. Але ось в цьому місці автор післання до євреїв дуже серйозно говорить до нас: пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Сьогодні ми повинні попильнувати про те, щоб мати мир зі всіма. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Ніщо не чисте і ніхто, преданий мерзості і лжи, туди не увійде. Бог є святий, і він хоче, щоб я і ти, щоб ми були святими. Наш Бог, ми має декілька названь, і одне із них – це Бог є любов. Бог є любов, і він і нас закликає. Апостол Павло під вдохновенням Духа Святого говорить: любіть один одного. Апостол Іван говорить: любіть один одного, бо від Бога любов, бо Бог є любов. Ми повинні любити один одного. Ми повинні старатися шукати миру один з одним. Тому що Бог є любов. Бог є любов, і Бог є любві і миру. І саме тому, дорогі мої брати і сестри, сьогодні, стоячи на цьому місці, будучи свідком того, що молоді люди, яким ще казалося б жити і жити, але
життя переривається. Едік не знав, коли закінчиться його життя. Здавалося б, що його життя ще мало продовжуватись і продовжуватись. Він ще мав оженитися. Він ще мав народити дітей, виховати. Але цього не сталося. Дорогі мій брати, дорога сестро, можливо, я чи ти, ми думаємо, що ми ще не в тому віці, щоб переходити. Ми ще маємо достатньо часу, щоб нам примиритися з тим, з ким потрібно примиритися. Щоб нам освятитися, щоб нам підготуватися до вічності. Але ніхто із нас не знає. Ніхто із нас не знає, хто буде слідуючий. Але я твердо переконаний, я твердо впевнений, що ніхто із нас не буде залишатися жити вічно на цій землі. Прийде час, і наше життя закінчиться. І саме тому, дорогі мій брати, дорога сестро, подумаймо кожен, подумаймо, що потрібно для того, щоб нам бути впевненим у нашому спасінні. Про наше спасіння пропіклувався Господь. Про наше спасіння пропіклувався і Ісус Христос. Він віддав своє життя за нас, щоб нам дати життя вічне. Він взяв на себе твої і мої гріхи і дав мені і тобі свою святість. Він назвав нас своїми дітьми. Він нас оправдав. Але сьогодні через автора післання до євреїв він ще раз попереджує тебе і мене. Пильнуйте про мир і про святість. Старайтеся мати мир зі всіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Хай допоможе нам Господь про це подумати і про це попіклуватись. Дорогий друже, юначе, брат чи сестра, якщо ти сьогодні ще не в мирі з Господом, постарайся знайти мир із своїм Господом. Дорогий мій брат і дорога сестро, якщо ти сьогодні не в мирі із своїм ближнім, постарайся знайти мир. Якщо ти не в мирі в своїй сім'ї із своїми дітьми, постарайся знайти мир. Тому що від цього буде залежати твоя і моя вічність. Хай допоможе нам в цьому Господь. Ще раз, дорогі мої друзі, дорогі брати і сестри, дорога родина, хай потішить вас Господь, хай благословить вам вас Господь, і хай дасть вам впевненість, що прийде час, і всі ми будемо разом із нашим Господом. Амінь. Yeah.
родства Кузьмичи, кто относится к этому родству, я выражаю глубокое соболезнование от нашей семьи и от нашей церкви, в которой все мы находимся. Славе Господу, Чёрчи! Мне сказано также, что отец второго погибшего сына только что подошел. Я и вам выражаю соболезнования и вашей семье, и желаю, чтобы божественное утешение, которое Бог дарит своим, которые любят Его, было подарено для вас. Брат Андрей, Надя, я понимаю, что есть скорби весьма большие, и такая скорбь, именно большая, пришла к вашему дому. Это невозможно, как говорится, понять. Невозможно даже найти слов для того, чтобы утешить скорбящих. И я иногда вспоминаю слова, которые записаны в книге Иова. «Если мы скажем тебе слово, это ли не будет, я своими словами передам для тебя тревогой или переживанием прочим?» Говорят друзья для Иова, кто возбранит слово? Я только одно могу слово сказать, что блаженные те, которые знают Господа, и блаженны они, потому что для них Бог святый дарит утешение. Я желаю, чтобы утешение вечного Бога сопровождало вас не только сегодня и завтра, но во все дни вашей жизни. Я понимаю, что вы сына будете вспоминать неоднократно. Будете вспоминать его и рождение, когда он был маленьким, подростком стал, юношею был. И неоднократно жена скажет мужу, а муж скажет жене, а может и в дома будет между детьми и родителями вопрос, почему такое постигло. Я люблю говорить, не дано полностью ответа для нас на земле, почему такое встречает даже семьи Божьего народа. Однако же, с моей стороны, повторяюсь, желаю для вас утешения и желаю, чтобы божественная рука была на вашей жизни. Радует сердце народа то, что только что было спето, что наш дом на небе, за облаками, туда наша душа стремится. И блаженные люди, которые стремятся туда, исповедуют, что ихний дом на небе, и что этот дом приготовленный вечным Богом. И пусть это утешает скорбящих, которые в печалях находятся, когда близких, родных своих хоронят на земле. Вы знаете, во время пения я даже вспомнил место Священного Писания, которая говорит нам, что однажды ученики возвратились к Божьему Сыну в большой радости и говорят Ему: «Господи, нам и бесы даже повинуются, когда мы Твоим именем им запрещаем». Я своими словами передаю. А Божий Сын посмотрел на них и говорит: «Не радуйтесь тому, а радуйтесь тому, что ваши имена записаны в книге жизни на небесах». Вот это есть радость, когда мы знаем, и уверена наша душа в том, наше сердце, что мое имя вписано в книге жизни на небесах. В заключение я читаю краткое слово. Это в заключении моей краткой проповеди. Я читаю слово, записано в 20 главе Откровения. «И увидел я великий белый престол, сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых, великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были. Иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть, и ад отдали мертвые, которые были в них.
и судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро огненное, это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Дорогие, я люблю говорить о том, когда Иоанн находился на острове Патмос, Бог ему подарил много видений. Он видел святых, которых невозможно было исчислить. Библия говорит таким словом, чем и тем, и тысячи тысяч. А может, это миллиарды людей стояли в белоснежных одеждах, в белых одеждах перед великим Богом и ожидали своей награды, будем говорить. Иоанн видел также, когда однажды поднял голову в небо, увидел, что посреди неба летал ангел, который держал вечный Евангелие в своих руках и благовествовал живущим на земле, говоря: «Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, потому что наступил час Его суда». Он другие видения видел, и суды страшные, которые приходили на землю. Однако же в заключение своей книги Откровения, которую он получил от самого Господа, он писал: «И увидел я великий белый престол, а на престоле сидящего, а там перед престолом множество людей. Мы не знаем их ни имена, они сокрыты, эти имена, но Библия говорит, и даже море отдавало мертвых, чтобы они явились перед великий белый престол для того, чтобы соответственно делам, которые делал человек, живя на земле, он получил или то награду, или то осуждение. И Библия говорит, и судимы были люди по делам своим». Дорогие, в таковых служениях вы неоднократно слышите о том, насколько важно, чтобы все мы без исключения верно ходили перед лицем великого всемогущего Бога. Я часто люблю вспоминать в наших служениях о том, что в древности когда-то Бог сказал для Авраама, Авраам был уже старичком: «Я Бог всемогущий, ходи предо мною и будь непорочен». Это слово касается и старших, и младших, людей среднего возраста, независимости, кто в каком возрасте, независимости, мужчина или то женщина. Но важно верно ходить перед Богом. И важно в своей жизни делать дела добрые. Почему-то в Библии отмечено, и судимы были по делам, которые люди сотворили, когда жили на земле. Я желаю, чтобы каждый из нас и каждая свою жизнь мы украшали добрыми делами в славу великого Господа. И повторяю то, что вначале сказал. И насколько блаженны мы, когда мы знаем, уверены внутри нас, говорит вера наша, что мое имя записано в книге жизни на небесах. Я желаю божественного благословения и утешения всем скорбящим. Аминь.
сестры. Я отец Димы и Егоршина, это друга Эдика. И я глубоко соболезную, вот и брату тоже, что он как отец сегодня тоже провожает в этот путь сына своего. Как и мне придется провожать моего сына в этот последний путь. И вы знаете, братья уже читали и говорили уже, и напоминали нам сегодня из слов Писания. Слово Божие говорит: блаженны миротворцы, ибо они наследуют землю. И второй брат говорил тоже, что про Авраама. Вы знаете, Авраам тоже принес сына своего, хотел принести в жертву. И мы видим, что Бог сказал ему, что: Авраам, подожди, ты посмотри на звезды, посмотри на облака. Вот так будет твое наследие. И благословляющие тебя будут благословенны, проклинающие тебя, написано, будут прокляты. Дорогие братья и сестры, мы все на этом месте стоим. Вы знаете, мы благословенны, мы дети Авраама. И мы сегодня можем сочувствовать и прийти на это место и благословить братьев, и нас также вы можете благословить, чтобы мы сегодня могли устоять в этом пути, вы знаете. Потому что нам очень сегодня, как родителям, очень тяжело провожать наших детей. Но еще я хотел бы больше сказать для молодых сегодня. Дорогая молодежь сегодня, посмотрите, что сегодня Бог не смотрит сегодня на возраст. Хотелось бы, чтобы сегодня, если у вас есть возможность посмотреть вот на наших детей и получить благословение от родителей. Мы всегда вас благословляем, какие бы ты вы ни были дети на этой земле, вы знаете, мы всегда благословляем. И когда случается такое с нами, вы знаете, мы скорбим и плачем о вас, детях. Сегодня нету разницы, вы знаете, хотя сегодня в мире большие изменения мы видим. И сегодня по еврейскому празднику, это сегодня смирение. Вы знаете, день смирения сегодня. Возможно, через эту смерть наших детей, брата Андрея и моего сына, Бог сегодня еще раз хочет сегодня сказать каждому из нас, чтобы мы сегодня, дорогие братья и сестры, смирились пред Господом нашим. И Бог, может быть, сегодня хочет, чтобы мы сегодня последнее это время, хотя сегодня мы видим, что, вы знаете, брат Эдик, он с Украины, я сам родился в России, на Урале. И я бы хотел сегодня сказать со стороны, как России даже, со стороны этой страны, вы знаете, дорогие братья и сестры, мы любим вас, украинцев, всех. Вы нам дорогие, как братья и сестры, чтобы сегодня в это время вы не смотрели, что сегодня идет эта война, но чтобы сегодня, вот посмотрите на наших детей, которые сегодня погибли в одной машине, это были русский и украинец, чтобы вы сегодня еще раз сегодня смирились и сказали: Господи, прости нас, где мы не таковы были пред Тобой. Пусть вас Бог благословит, дорогие братья и сестры, что вы столько сегодня оказываете, вы знаете, сочувствие, и приходите сегодня на это место, чтобы поплакать вместе с нами, с родителями. Я благодарен вам, пусть вас Бог благословит. Поэтому хотелось бы, чтобы вы сегодня, как родители, когда Иисус Христос был на Голгофском кресте, и даже до голгофских страданий Он говорил: любите друг друга, я даю новую вам заповедь, любите друг друга. Пусть Бог благословит нас. Именно эта любовь сегодня, она сплотила сегодня нас всех. Поэтому Иисус Христос пошел на голгофские страдания, чтобы пострадать за наши грехи, за наши беззакония. И я благодарен Господу, что сегодня, дорогие братья и сестры, вы именно по этому поводу собрались на этом месте. Потому что я еще раз говорю, мы дети Авраама, мы благословенный народ. И мы все стремимся в вечность. Поэтому да благословит вас всех Господь. Ему же единому, святому, всемогущему Творцу я приношу вечную славу во имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Закончили.
Я ще раз звертаюсь до вас, дорогі батьки, Андрій, Надя, брат Олексій. Розумієте, що у вас сьогодні скорб, тому що не стало ваших синів. Я знаю, що кожен батько міг би сказати, краще б я зайняв би це місце. Звісно, закономірно так, щоб діти хоронили престарілих батьків своїх. Але що є, то є. Так случається на цій землі. Це ще раз урок для нас молодих, для вас, дорога молодь, дорогі діти. Це урок для нас, що ніхто із нас не знає, коли закінчиться життя наше. Що нас чекає зразу, коли ми уїдемо з цього місця. Ніхто не знає. Якщо я буду акуратно, осторожно їхати, то я не знаю, хто ззаді мене їде. Наше життя отаке на колесах, в переживаннях, в тривогах. І тому дивіться, як каже пророк Єремія, ми читаємо плач Єремії. Хто це говорить? І то буває, чому Господь не повелів бити. Не от узких Всевышнего происходит бедствие и благополучие. Зачем сетует человек, живущий, всякий сетует на грехи свои? Кто это говорит, что бывает то, чему Бог не определил быть? Не из узких Всевышнего происходит и благополучие, и бедствие. То есть Господь абсолютно все контролирует, под Его контролем. Господь за всем наблюдает, все бачит, допускает. І тому не обіжайтеся на Господа, Андрій, Надя, Олексій, як вас Господь утішить. І скажіть разом з Івом, який свій час пережив скорб, немалую, величезну скорб. Це був праведник, яким Бог міг похвалитися, за якого Бог міг сказати перед дияволом, що ти звернувши увагу на мого раба Іова, непорочний, богобоязнений, справедливий і удаляюся від зла. І при всьому тому, в один день не стало Іова багатства його великого. Велике мав багатство. В один день він похоронив 10 дітей, прекрасних 7 синів і 3 дочки. Я представляю собі, як Іов стояв над 10 гробами. Але при всьому тому Богу сподобалась реакція Іова. Іов сказав, Бог дав, Бог і взяв. Да буде ім'я Господнє благословенне. Давайте і ми скажемо, слава Богу, дорогі мої. При всьому тому ми завжди кажемо, Господи, ми тобі славу возносимо. Що ми знаємо Тебе, що ми маємо надію на вічне життя, що сьогодні ми хоронимо в спокійний, прекрасний день, чудовий день, благоприємний день. А є багато тих, які помирають, і нема кому їх похоронити, і нема тих условій. А сьогодні прекрасні похорона, чуємо Боже Слово. І так Бог чомусь то допускає, різні причини є. І так, як вже сьогодні брати казали, не зрозуміємо до кінця, чому случається те, що в молодих руках люди покидають цю землю. Не розуміємо. Одне я знаю, Бог помилки не робить. Якщо ми люди помиляємося, молоді люди Бог помиляються, але Бог не помиляється. А дивіться, яке серце у Бога. Каже Господь через Єремію, тільки я знаю намірення. Яке імею вас, говорить Господь, намірення во благо, а не на зло. Щоб дати вам буду щось і надежду. Оце намірення Господнє. Щоб дати буду щось і надежду. І Божа велика любов сьогодні ми вже чули в тому, що і Син свого прислав в цей світ, щоб нас спасти. Ще одна Божа любов є в тому, що і надає нам час для покаяння. Я вірю, що так як і Едік, і Діма, вони мали час для того, щоб примиритися з Господом. Щоб в останній момент сказати, Господи, прости, якщо прийдеться відійти з цієї землі, прийми нашу душу. Вони Бога знали. Один тільки вірш, який читали ми, який зачитували там на зібранні, записані в некрологі, говорить за їхню душу, яка стремилась до Бога. Стремилися вони до Господа. І тому сьогодні цей приклад, який там Христос, ми читаємо, показав, будучи вже на хресті, і з цим розбійником, який обратився до Ісуса, в останній момент зрозумів, що обрікає перед тим вони поносили Ісуса. Але зрозумів один із розбійників, що це є спаситель світу, що це є дійсно той, який не зробив ніякого гріха. І каже до другого, хіба ти не боїшся Бога? Ми заслужено тут висимо на хресті, а він не зробив ніякого гріха. І звертається до Ісуса, каже, Господи, згадай про мене, коли війде Царство Небесне. І дивіться, ніхто з юбілею не сказав, що цей розбійник буде спасений. Але коли ми чуємо це в Слові Божому, це Христос сказав, ми уверені. Ісус сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Отакий милосердний Бог. Але ви знаєте, дорога молодь, запам'ятайте одну ще річ. Дорогі молоді люди. Одного разу до одного проповідника підійшов один чоловік і каже, проповідник, а скільки часу мені треба, щоб ви покаєтесь? Проповідник подумав і каже,
Достатньо одної хвилинки. Розвернувся молодий і взяв уходити. Ще стигну, каже, я ще молодий. Але я зупиняюся проповідник, каже, друже мій, а чи ти знаєш, коли та хвилина прийде? А чи дана буде ця хвилина для тебе? І цей молодий чоловік зрозумів, так, ніхто із нас не знає. Не знає, коли закінчиться життя наше. Як важно, як добре, коли Богу є час для примирення з ним. Ми читаємо відкриті Івана Богослова, Філіатівська церква з пикарем за Ізавелька. Я дав їй время покаятися. Но, на жаль, вона не покаялась. Бог дає людині час. І ми читаємо в одні Ноя, коли був потоп, Бог давав час для людей. Ковчег, щоб відкритий 7 днів, але люди чому не йшли в ковчег. Бог дає для нас час. Час був приємний. І дивіться, далі чекає пророк Амос. Таке слово. Пророк Амоса, 4 розділ, 12 вірші. Поэтому так поступлю я с тобою, Израиль. И как я так поступлю с тобою, то приготовься к встретению Бога твоего, Израиль. Вот так поступлю я с тобою, Израиль. То есть, вот так, как цей Едик сегодня лежит, так прийде час, коли нам прийдеться занять подібне місце. Ибо все мы умрем, как сказала одна жінка Фікольська, и будем, как вылита вода на землю, которую невозможно будет собрать. Все мы умрем, потому что всем людям положено однажды умереть, а потом суд. Дьявол сьогодні не обманює людей, як обманював перших людей, і казав, нет, не умрете, будете жити, будете знати добро і зло, коли вкусите від дерева, яке запретив Бог. А сьогодні дьявол по-другому каже, так, всі люди розуміють, і безбожники, і атеїсти, що одного разу прийдеться всім помирати, і їм помирати. Але дьявол обманувся ні безбожників тим, що ні, не воскресите, ні, життя вічно не буде. Та яка там жизнь після смерті? Помрете, закопайте на все. Але це не так. Положено всім умереть. А потім Біблія каже, суд. А потім прийдеться нам предстати перед Отцем Божим і давати відповідь перед нашим Господом. І читає ще таке місце, Слово Божого, 48 псалом. Дивіться, як каже Давид. Слушайте це всі народи. Внімайте цьому всі живучі у вселенной. І прості є, і знатні. Богатые, равно, как и бедные. Уста мои изрекают премудрость и размышление сердца моего знания. Знаете, автор закликает, послухайте меня все, и богатые, и бедные, а скажем, и молодые, и старшие, и детки, послухайте. Мы что, какая премудрость возвещаем? Что возвещаем? А вот что возвещаем. Человек никак не искупит брата своего, и не даст Богу выкупа за него. Дорога цена искупление души их. И не будет того вовек, чтобы остался кто жить навсегда и не увидел могилы. Каждый видит, что и мудрые умирают, равно как и невежды, и бессмысленно покидают и оставляют имущество свое другим. В мыслях у них, что дома их и вечны, и что жилище их род и род, и земли свои называют своими именами. Но человек в чести не прибудет, воно подобається животним, котрі погибають. Ви знаєте, як би люди не думали про те, що вони будуть жити дуже довго, але одного разу всім прийдеться помирати. Дорогі мої, якщо так, то або скаже, приготовтесь к встретению Бога твоего. Дуже важливо, ви знаєте, всі ми будемо помирати, але дуже важливо, як ми помираємо. І казала одна молода дівчина перед самою смертю до своєї мами, мамо, ти навчила мене, як жити. Ти мене вчили, як співати, як танцювати. Прийшов час мені помирати, а я не знаю, як помирати. Дорога молодь, ви є щасливі, що вас християни-батьки. Тоді вас навчили, як Богу молитися, як жити правильно на цій землі. І прийде той славний день, коли ви знаєте, як треба готуватись до переходу. Хай Бог цьому допоможе. Ми будемо йти до молитви, будемо молитися. Ще раз будемо просити благословення для родини, для двох родин, щоб Господь утішив, щоб Господь кріпив, ободрив. І саме головне, щоб була в серці жива надія, що прийде той славний день, коли ми зустрінемося з близькими рідними. Ще раз, я вірю, що Едік, те саме, який діє, мали час для того, щоб з Господом повністю примиритися. Господь давав їм час для того. Не наша справа сьогодні відправляти людей ні в рай, ні в ад. Ми часто так чуємо на похоронах, ну він же на небесах, він же там радується. Так хочеться нам, і так ми віримо, і так надіємося. На останнє слово за Господом.
Він по правді скаже справедливе слово. Він для нас призначив правильне місце у вічності. Хай Господь допоможе нам правильно прожити, щоб отримати ту вічність, яку ми чули, вічну радість. Читаю приговор, який Господь оставив для людей за те, що люди согрішили. І Господь оставив приговор. І він для всіх нас, і для Едіка. І сказав Господь Бог змію, за те, що ти зробив це, то есть пристив перших людей, обольстив їх, сказав неправду і спокусив на те, щоб їли запретний плод, за те прокляв ти перед всіми скотами і перед всіми звірями полевими. Ти будеш ходити на чреві твоєму і будеш їсти прах в осінній житті твоєї. І вражду положу між тобою і між жіною, і між сім'єю твоїм, і між сім'єю її. Оно буде поражати тебе в голову, а ти будеш жалити її п'яту. Жені сказав, умножаю множу скорбь твою в беременності твоєї, і в болезні будеш рождати дітей, і к мужу твоєму лечення твоє, і він буде господствувати над тобою. Адам уже сказав, за те, що ти послухав голоса жени твоєї, і їв от дерева, котрим я заповідав тобі, сказав, не їж від нього, проклята земля за тебе. Со скорбі будеш питатися від нього в осінній житті твоєї. Терні і волчиці произростуть на тебе, і будеш питатися польовою травою. Поті лиця твоєї будеш їсти хліб, доки не возвратишся в землю, із якої ти взят, ібо прах ти, і в прах возвратишся. Ка прах ти, з праха Господь створив чоловіка, і в прах він повертається, розпіває, і нічого не остається. Але саме головне, на дух возвращається к Богу, котрий дав його. Давайте будемо так жити, щоб мати надію на вічне життя, щоб в останній момент нам сказати з повною вірністю, казав апостол Павел. А я знаю, іскупитель мій, Іу казав, іскупитель мій жив. А апостол Павел сказав, каже, подвигом добрим я підвязався, течення совершив, віру сохранив, а тепер готується мені вінець правди. Да і не тільки мені, но і всім возлюбившим явлення його. Це саме блаженне состояння, коли людина уверена, знає, мене чекає, мій Господь. Хай, дорога молодь, цей похорон сьогодні заговорить до ваших сердець, дорогі діти, щоб ви зрозуміли, що наш час сьогодні служити Господу, любити Бога, іти за Ним, своє життя, юність посвятити для Господа і чекати славного дня, коли нас Господь покличе, бо ніхто із нас не знає свого часу. Давайте ми завершимо молитву. Помолимося, подякуй Богу за цей час прекрасний. За надежду, яку вселив Господь наше серце. Попросимо благословення для наших дорогих друзів, які сьогодні прощаються зі своїм сином. Щоб Господь потішив Андрія, Надію, Олексія. У них сьогодні буде похоронне зібрання, там на церкві, завтра для похорон. Хай Господь устроїть во всьому. Хай ім'я Боже буде прославлено. Молимося. За те, що ти для нас даєш час, для того, щоб приготувати зустріч з тобою, Господь. Ми знаємо, що ми є не вічні на цій землі, Господи Бородач. І одного разу нам прийдеться для земля, земля прощай, я йду домой, де мір, блаженство і покой. Одного разу ми покинемо цю землю, всі ми, Господь, поможи нам жити правильно на цій землі. Жити стояти перед тобою, Господь, мати всегда єднання з тобою, Господь, виконувати волю твій готові цій землі. Боже наш, поможи нам цій землі, поки життя в нашому тілі. Примиряти друг з другом, освящатися, Господь, перед тобою і готуватись до того славного дня. Наша щира молитва до тебе за родину Кузьміч, Андрія, Надію, їхніх дітей, Господь, благослови їх, утішай. За брата Олексія, Господь, наш Бог, і його дітей, Боже наш, утішти їх також, Боже наш. Утішай, ти є Бог, яким можеш утішати. Ніхто з людей так не може утішити, як ти це робиш, Господь. Тому що ці землі – це скорб. Вони прощаються своїм сином, Господь, наш Бог. Благословити їх, Господь, укріпи і бодри. Господь, Боже наш, брата Олексія, Господь, він буде мати похоронне зібрання свого сина, діми сьогодні вечором. Благослови і устрой все сам також. А завтра буде похорон, Господь. Хай усьому буде твоє устройство, Господь, поможи нам всім. Один одного любити, поважати, підтримувати, підбадьорювати, молитися, Господь, і розуміти таке життя на цій землі. Ти цього так бажаєш, що ми, Господь, один одного підтримували і благословляли, любили і поважали, Господь, та Бог ти ж. Найдри, Господь, для того ти оставив нас на цій землі, щоб ми готувалися до вічності. Поможи нам приготуватись, Господь. Ще раз я прошу, благослови нас усіх,
всі ті дві великих родини, Господь, благослови. Боже наш, і останься з нами. За милості блага Твої, за мирне небо, за час спокійний, за надію, яку Ти встановив наше серце, Господь. За те, що Ти оставив для нас Твоє обітування, Твоє слово, ми щиро тебе дякуємо. Достойні Ти слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Знизу. Ну проходьте знизу, так і доверху, будь ласка, проходьте, можете прощатися. Yeah.
Друзі, які прийшли, дуже дякуємо, що прийшли сьогодні поспівчувати разом. Значить, похоронна процесія вже закінчилася, попрощалися. Зараз працівники прийдуть, обично вони хочуть, щоб всі ми роз'їхалися. І після того вони вже будуть закривати гроб і опускати його, щоб робити по слові Божому. Так що, будь ласка, можете помаленьку вже роз'їжджатися. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні, я вам всім щиро дякую, що ви в цьому горі не залишаєте нас, що ви прийшли до нас. Там в церкві буде похоронний обід. Так що ми просимо родину, друзів, підійдіть. Особливо перші машини, які ви знаєте, що ви впереді, що заблокували другі, будь ласка, помаленьку роз'їжджайтеся вже. Батьки, хто є тут, а в кого діти підростки, і сьогодні мало бути підросткове заняття, його не буде сьогодні. Тому що сьогодні не буде зібрання нашого, буде похоронне зібрання. Так що перекажіть, батьки, хто є тут, чиї підростки мали йти на підросткове.
Ну що, друзі, можна роз'їжджатися, тому що працівники більше не будуть нічого робити, вони тільки опустили, поки ми не роз'їдемося, так що роз'їжджайтеся, їдьте в церкву. Resort and Bowling, they're going around 55.